Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь про дослідження BHB та Vanguard по розподілу активів за класом. Це продовження минулого відео про принципи побудови інвестиційного портфеля, де я розповідав про диверсифікацію, гіпотезу ефективного ринку Юджина Фама та сучасну портфельну теорію Гаркі-Марковіца. Воно необхідно для того, щоб краще розуміти, що вам пропонує фінансовий планер. Брінсер, Хурт і Бібавер взяли результати 91 найбільших пенсійних фондів США, у яких був відомий склад активів і результат інвестування. Це були фонди, які мали велику кількість високооплачуваних керуючих капіталом. Вони провели аналіз впливів факторів на результати інвестування. Активно керовані портфелі у середньому програли індексом. Вгадування моментів купівлі показало лише менше 2% впливу на капітал. Підбір складових портфелю, тобто підбір окремих акцій, показала менше ніж 5% впливу на капітал. Розподіл активів визначив 91%. Тобто вони дослідили, що лише стратегія інвестування з розподілом активів є фундаментальною характеристикою прибутковості та волатильності майбутнього портфеля. Ці висновки були підтверджені дослідами Венгард по різним країнам світу на інших виборках. Аналітика охоплювала Сполучені Штати, Канаду, Великобританію, Австралію, Японію та Єврозону за 30 років з 1990 року по 2020. У кружечку кількість досліджуваних фондів. У більшості країн розподіл активів впливав на результат інвестування на 90%. Крім того, Венгард виявили, що пасивні портфелі, зважені за ринковою капіталізацією, мали вищі прибутки та нижчу волатильність, ніж в середньому активно керовані фонди. Розподіл ваших активів може мати найбільший вплив на результативність і нестабільність ваших інвестицій. І все ж, незважаючи на ці результати, деякі інвестори витрачають багато часу, намагаючись згадати, коли і які акції купувати, не звертаючи увагу на загальну структуру своїх активів. Ось приклади розподілу активів, розраховані Венгард з використанням глобальних даних Дімсон Марш Стентон від Morningstar за 120 років з 1900 по 2020 рік. Набір даних включає повернення з акцій та облігацій більшості країн. В основному це усі країни, з яких складається капіталізація фондового ринку, чи складалася у минулому. Рухаючись зліва направо на малюнку, розподіл акцій відносно облігацій збільшується з кроком у 10%. Довжина стовпчиків вказує на діапазон річних доходів для кожного розподілу. Чим довша смужка, тим більша мінливість. Цифри всередині кожного рядка показують середню номінальну та реальну прибутковість цього розподілу за 120 років. Наприклад, портфель з 50% акцій та облігацій збільшувався. Дохідність була до 20% річних. Але були і роки, коли капітал зменшувався на 10%. Наприклад, гіпотетичний інвестор, який зберігає активи для виходу на пенсію з реальною необхідною нормою прибутку 4%, повинен обрати таке поєднання активів, яке відповідає або перевищує це значення за відповідністю до прийнятого ризику потенційної втрати. Інфляційний ризик часто не береться до уваги, але може істотно впливати на дохідність активів, змінюючи профіль ризику портфеля. Тому цифри всередині показують реальну дохідність, скоректовану на інфляцію. Не існує універсальної моделі розподілу активів, що підходить для будь-якої людини чи ситуації, а також моделі, що істотно підходить для кожного етапу вашого життя. Ваш вік, ваші фінансові цілі, скільки у вас є часу, щоб досягти їх, ваше ставлення до ризику, ваш поточний добробут та ваш особистий людський капітал – все буде мати значення при визначенні вашої моделі розподілу активів. Пасивний інвестор відмовляється від часу вибору купівлі активу. Його стратегічна перевага досягається шляхом оптимального розподілу активів, тобто балансу, який знаходить інвестор між максимальною прибутковістю, яку він може отримати, і ризиком, який він готовий прийняти відповідно до фінансових цілей, терміну інвестування та інших особливостей інвестора. З вами був Семен, фінансовий планер iPlan.ua. Приємного дня та гарного настрою!